Він закоханий в авіацію з дитинства. Без цього хобі не уявляє свого життя. І навіть захищати батьківщину поїхав у повній готовності. Я взяв в зону АТО свій паратрайк. Це я брав Сєвєродонецьк, тобто крило із двигателем. Тобто, розумієте, там ситуація така, що ти задачу повинен виконати любими путями. Тут зовсім по-другому. Тобто тут задоволення, просто тупо задоволення, яке приносить тобі насолоду психологічно, духовно. Люди взагалі поділяються на дві категорії – це прагматики і мрійники. От Валерій відноситься до мрійників, бо прагматик ніколи не стане пілотом. Ви самі розумієте, що таке польот на літаку. Це постійно, хоч і дуже приємна, але стресова ситуація. Тобто не кожна людина наважиться сісти до літального апарата і піднятися в небо. Але є мрійники, котрі бажають цим займатися і віддають весь свій час, кошти, кожну свою хвилинку присвячують саме цим заняттям. Таким і є Валерій Лебюк. Він хоче літати, літає і буде літати далі, буде розвиватися. Свої перші, але впевнені кроки в авіації Валерій зробив на ось цьому аеродромі в селі Шипинці Кіцманського району. Навчитися літати не так і важко. Головне – бути наполегливим та мати постійну підтримку друзів, каже військовий. Навчитися літати, якщо вмієш їхати на велосипеді. Головне – бажання любити і стремитись до цього. Як я прийшов за то, досить важко було вийти з цієї ситуації, тобто стресової, які психологи балакали, розмовляли, дискутували. Ну, заходили за таке затруднення, що вони самі не могли відповісти. Були якісь кошти, нема коштів, Валера, на там бензин, на там якісь ресурси, пробуй. Поводили помаленькому на цій стресовій ситуації. Те, що він був в АТО, звичайно, наклало свій певний відбиток на нього, як на особистість, на його психіку. І хочу сказати, що для всіх атошників польот на літаку – це є така віддушина, котра знімає от той негативний стрес, котрий вони отримали в зоні АТО. Валерій Лебюк з особливим захопленням розповідає про кожну деталь літального апарату. Декілька польотів виконав, зокрема, і в зоні проведення антитерористичної операції. І там він літав, і чи сепаратор думав, що це за чорт літає, він все міг зробити, він молодець, по правді. Людей таких мало, класні. Хоча він знає свою роботу, знає роботу воїна, це правда. Важливими в зоні АТО є і безпілотники, які допомагають військовим коригувати артилерійський вогонь та проводити аеророзвідку. Як зазначає Валерій, якщо б у нас на період загострення ситуації на Донбасі було вдосталь літальної техніки, то таких втрат, які ми маємо нині, вдалося би уникнути. Адже арсенал безпілотників української армії на той час був дуже бідним, стверджує військовий, а тому забезпечення ними лягало на плечі волонтерів. Іти, на превеликий жаль, паралельно ми не можемо, тобто на рівні із військово-промисловим комплексом Росії, агресора, країни, яка зайшла на нашу територію і встановлює тут свої закони, не можемо, але тим не менше ми не полишаємо спроб, і ці спроби от вже в конкретні дії, тобто реально впливаємо якимось чином на ситуацію, хоча б на рівні окремих підрозділів. Життя рятували в тому, що тобто ми вже знаємо, де скоплення є сепаратистів, які позиції, яка нараховується бойових одиниць. От, скажімо, у нас був командир комбат Матійченко Константин Володимирович. Тобто настільки командир від Бога, просто він розумів ситуацію і завжди боровся за кожного бійця, щоб хтось живим залишився. Ми, верніше, чули, але не бачили. Потім ми у батальйоні Донбасі побачили в Лисичанську безпілотний апарат. І то десь штатів, по-моєму, передали. От нам би таких апаратів у 2014 році. На жаль, люди самі без допомоги влади конструювали, робили, купляли оптику, заказували з Європи, з ближнього, дальнього зарубіжжя. Ну, так помаленьку підтримують нашу армію, як і ЗСУ, так і добровольців, чи можуть. Thank you.
Про що неохоче говорить Валерій, так це про війну. Та те, що йому довелося там пережити. Він служив в добровольчому батальйоні «Дніпро-1», а пізніше і в батальйоні особливого призначення «Артемівськ». Його послужний список – це географія української війни. Красний Лиман, Рубіжне, Лисичанськ та Сєвєродонецьк. На передовій у нього була особлива місія, адже він воював у складі диверсійно-розвідувальної групи. 14-й рік – це було епіцентр, це маємо. Липень, серпень, червень, вересень, Лисичанськ, там, де багато було бородачів, як казали. Тобто у Лисичанську ми 2,5 неділі з трупами спали. І запах трупний, він до сих пор так стоїть. Ну, задача була уніштожити любими путями сіпарів тот момент. Війна змінює людей, розповідає Валерій. Адже вояки пережили обстріли та не раз прощалися з власним життям. Та тільки там, на лінії вогню, ми пізнаємо ціну чоловічої дружби, кажуть військові. Він завжди мусив бути першим. Там він не може лишитися байдужим до чогось. Коли волонтери нам привезли продуктів, от, і там був такий один момент, що люди дійсно, ці люди, мирні люди, які там стояли на карбоніті, вони не мали що їсти. І хто посни каже, не знаю, як ви, я свою пайку, каже, даю цим людям. Та люди когось хочуть їсти. Ми зібралися, ми не пайку дали, ми дали стільки, скільки ми могли, так, щоб і нам залишили. Ну і що люди ті також не страдали ні від ходу, ні від чого. Людина прекрасна. Він за собою вів людей, да. Вів, і з ним люди йшли, тому що він був відповідний. Ніколи з ним люди не попадали нікуди, ні до спідгрупи, ДРГ, нічого. Я так умів пройти скрізь. І на розтяжки ніколи. Він ті розтяжки так відчував їх за пару сантиметрів він їх відчував. Ці розтяжки є, він тут все знаходить, каже до мене, Кайвіча, дивись, вчися. Це тако, оце так, оце так. Каже, він уроджений в бою. До подій Революції Гідності та війни на Буремному Сході він був звичайним будівельником. Нині життя Валерія Либ'юка – це його сім'я. Мати, дружина та двоє діток. Він проживає у рідних Шипинцях, а війна та те, чому він пішов добровольцем, залишилося лише у спогадах. У мене була робоча віза, тобто я працювати міг у Польщі, працював у Швейцарії, в Германії. Ну так сталося, що треба захищати країну. У мене віза відкрита була, я поїхав, незважаючи на те, що можна було працювати за кордоном, заробляти кошти для сім'ї. Тобто я поїхав захищати свою країну на Сході. Ну, на жаль, зараз зв'язки втратені, тому що після війни починати це все по-новому. Тобто, одним словом, розумієте, багато друзів, котрі там лишились на Сході, ще воюють. Ми созванюємося, одні просять прийти назад, допомоги просять, тому що так, як ми були разом, ми одні своєму ж тільки довіряємо. Та найважче було його рідним. Дружина Наталія зі сльозами на очах розповідає. Він подзвонив, питаю, як, все добре, все нормально, все це, але чую щось не так. Питаю, що не так, він мовчить. А потім каже, дитина стоїть біля мене, Катюшка. Ось, і він каже, я дзвоню, тому що, можливо, я спілкуюсь з вами востаннє. Кажу, як востаннє? І він каже, що війська відходять, всі відходять, добровольчі загони лишаються сам на сам. І немає ніякої підтримки. Дитина мовчки це чує, вона нічого не каже. Ось, я поговорила з ним, все так заспокоїла. Тобто сказала, ми чекаємо, я навіть чути не хочу, що ти не повернешся, тому що тобі є заради кого жити і повертатися куди. Ось, і я заходжу до хати, і дитина на всю хату кричить, верніть мені мого таточка. Я розумію, що вона зрозуміла, що сталося і що значили ці слова. Це такий за весь період його військового, то, що було, це такий випадок, який і вона пронесе через все життя, і ми пронесемо. Його дітки кажуть, пишаються батьком і дякують Богові, що оберігав його на сході України. Він по-справді є герой, він захищав, допомагав іншим. Він завжди був справжній тато. Він дуже хороший батько. Він дуже
співчутливий там. Ну, я там можу йому там щось розказати, він там завжди мене захистить, і ще я його дуже люблю. Після війни життя Валерія Леб'юка змінилося, та минулим він не збирається жити. Переконує, попереду мають бути найщасливіші дні, які обов'язково настануть в його родині. Тому що я більшість можу приділяти своїм дітям уваги, дружині, мамі, своїм друзям-пілотам, да? Своїм колегам, ну, атовцям. Рішити якісь питання. Мені дуже приємно, що лишились такі чесні, порядні люди, совісні, ну, поважні люди. Для нього сім'я це головне. Ось, і я знаю, що він, що б не трапилось, що б не це, він знає, що його тут чекають, і завжди він повертається, йому тут легше, він розслабляється.